все, що ми не сміємо забувати, як найдорожче в світі бережемо. Знаєте, як тепліше на душі, от саме зараз, особисто в мене, коли співатиме гурт Білої Церкви, коли співатимуть земляки. Я завжди з замиранням серця слухаю кожну дитину, кожну людину з моєї рідної землі. А вони співають неперевершено. Зустрічайте ансамбль, вокальний ансамбль Петербурзького аграрного університету області. Бурхує. Thank you.
національного, а